Українські з трибуни у воду вибороли золото на об'єднаному чемпіонаті Європи з літніх видів спорту. У перший день турніру, що стартував у шотландському Единбурзі, Олег Колодій та Софія Лискун у змаганнях змішаних команд випередили головних фаворитів змагань – німців та росіян, які у підсумку посіли друге та третє місця відповідно. Це четверта золота нагорода в активі української команди на першому в історії об'єднаному чемпіонаті Європи, який стартував у п'ятницю. Також ця золота медаль стала дебютною на європейських першостях у кар'єрі Колодія та Лиску. Найбільшу кількість нагород у скарбничку збірної поклали українські представниці артистичного плавання. Саме таку офіційну назву віднедавна має синхронне плавання. В доробку українок 5 нагород, 2 з них дівчата здобули сьогодні. 20-річна Єлизавета Яхно взяла срібло за свою технічну соло-програму. На 2 бали її випередила росіянка Колесніченко. А за кілька годин уже у складі української вісімки Яхно здобула ще одне срібло у командних змаганнях.